Інтерактивну виставу «Врятоване Різдво» або інші пригоди Грінча для дітей-переселенців із Херсонщини підготували актори-аматори з Зілінців. У виставі п'ятеро дійових осіб. Троє головних – це Ялинка, Сніжинка та Грінч, розповідає режисерка вистави Тетяна Романчан. Жінка-переселенка з Херсона до Ялинців переїхала через війну. У рідному місті, каже, до повномасштабного вторгнення РФ організовувала дитячі свята. В Ялинцях заснувала територію дітей Ямайка. Над цією виставою, розповідає, працювали місяць, задіювала і власну родину. Мені допомагають мої діти. Вони сьогодні, власне, одна старша моя донька на музиці буде, наш звукооператор, а Мішуня, він буде янголом, він сьогодні в мене актор на сцені. А команда складається із молоді, з активної молоді міста Ілінці. Грінча пошила мені моя подруга і швея із Херсону, яка наразі живе в другому місті. А ялинку зробила сама, ну якби з того, що є, ми зробили отакі от костюми. Ангеліна Ткач у виставі виконує роль Сніжинки. Сенс вистави, що Грінч хоче викрасти Різдво, хоче його зіпсувати, ну так як Грінч. А я, мій образ – це Фьок, звати Фьок. Взагалі це Сніжинка, така легенька, вона сніжна, біленька, світленька. Я допомагаю Ялинці врятувати Різдво. Ми допомагаємо скласти подарунки, там зібрати їх. Я дуже розумна Сніжинка. Ми несемо таку мораль, так скажемо, що потрібно зробити добро. Ось цей поцуплю, і Різдва нарешті не буде. У ролі Грінча актор Артур Позняк. Вжитися було неважко, тому що поганців зіграти дуже легко. Насправді Грінч в душі не такий. Грінч дуже хотів в дитинстві мати теж подарунки, але в нього не було таких друзів. Вправо і вліво, руками качати. Вистава інтерактивна, діти разом з акторами виконували різні танцювальні рухи. Година промайнула швидко, каже Олександра. Їй сподобалося усе. Мені дуже сподобались танці, а також Грінч дуже веселий. Свято дуже класне. Після вистави для глядачів танцював колектив «Смайл». Репетирувала ці танці, кожен день вдома репетирувала. Такі заходи, як сьогодні, знаєте, вони дають можливість дітям ще раз себе проявити, так, відчути себе повноцінними членами суспільства, отримати якісь ті певні позитивні емоції, так, які дають йому в подальшому їхній ріст і розвиток. Хоча і в країні війна, але дітям все рівно хочеться якогось свята. Виставу для дітей-переселенців показали у рамках проєкту «Дитинство на Різдво», розповіла Суспільному організаторка Олена Остапчук. Мета проєкту – емоційно розвантажити дітей, налаштувати на різдвяно-новорічні свята. Діти мають мати Різдво, мають вірити в ці дива, попри все, попри те, що у нас на сьогоднішній день війна в країні, тому для дітей це дуже важливо. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.